Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така темна затишна обстановка. Перед нами є блокнотик паперовий, а також ультрафіолетовий ліхтар. Якщо ми включимо ультрафіолетовий ліхтар, ми світла ультрафіолету практично не бачимо, бачимо тільки люмінесценцію інших матеріалів. Ну і власне я поставив блокнотик саме для того, щоб ми бачили люмінесценцію. Бачимо, що ультрафіолет попадає на папір. Ультрафіолет перетворює на видиме світло, яке відбивається нам в камеру, і по цьому ми можемо судити, скільки ультрафіолету проходить на папір. Такий чисто оціночний метод, але тим не менше для сьогоднішнього експерименту він нам цілком нормальний. І те, що я вам хотів показати сьогодні, це такий цікавий нюанс із радянською оптикою. Наприклад, ми візьмемо радянський бінокль, це є BOTS 7х50, і посвітимо в нього ультрафіолетом. І ми бачимо дуже сильну люмінесценцію від самого скла. І побачимо, що ультрафіолету проходить, практично не проходить, скажімо так. Тому що ось яка кількість до бінокля і після. І можна було би сказати, що так супер, очі захищені, ультрафіолет не проходить і ми все будемо чудово бачити. Так, і це дійсно так, але є нюанс, як завжди. Справа в тім, що ультрафіолет класно, якщо скло поглинає або відбиває, краще відбиває. Гірше, коли поглинає без люмінесценції. Чим погана люмінесценція скла або склейок? Тим, що, по суті, ви виходите в гори, дивитеся на іншу гору. В горах ультрафіолету, як ми знаємо, багато, він попадає на лінзи, лінзи починають світитися і заливають тіні молоком, цією люмінесценцією. І виходить, що у вас контраст замість того, щоб рости, він реально падає. І у вас бінокль, який теплить, який ще й понижає контраст за рахунок ультрафіолету. Тому такий метод є небажаний. Від цього відмовилися вже дуже давно. І навіть, якщо взяти це є BOTS, якщо взяти праотця такої радянської сімірки, це є німецький біноктем. Ось такий. І давайте посвітимо в біноктем. Не тим боком. Ми бачимо, що люмінесценція досить слабка оптики, і ультрафіолету проходить, не те, щоб багато, кратно більше, ніж у радянського бінокля. Бачимо, що його теж мало, і люмінесценція досить незначна. На камеру воно виглядає сильно, очами тут ледь помітно. Якщо ми візьмемо знову ж таки BOTS, тут просто заливає все молоком. І навіть порівняємо якось так. Тобто, в порівнянні дуже добре видно. Я вже емпіричним методом дійшов до того, що в радянських біноклях люмінесценція відбувається не в самому склі, а власне світиться клей у склейках. Причому в склейках як об'єктивних, так і окулярних. А призми, по суті, прозорі для такого випромінювання. Гляньте, окуляри повністю заливає все молоком, навіть боковим світлом заливає. Якщо подивитися на просвіт, то видно, що там все залито молоком. Призми прозорі, а окуляри і об'єктиви просто люмінесценція жахлива. І давайте подивимося ще бонусом на інші об'єктиви, на інші біноклі. Отже, BPC 12х40, люмінесценція шалена, ультрафіолету приходить, мізерна кількість. Він приходить, але небагато. Бачимо теж окуляри, люмінесценція жахлива. Радянський восьмикратник. Люмінесценція жахлива, ультрафіолет практично не проходить зовсім, тому що тут дві склейки в окулярі. Бачимо, такий прикол. Все заливає молоком просто начисто. І давайте візьмемо однокласника, це є панорама Берлін. Бачимо, люмінесценція слабенька, ультрафіолету проходить, немало, скажімо так, досить відчутна кількість. І люмінесценція дуже несильна. Якщо взяти ось радянський, аж камера кліпує. І цейс. Радянський і цейс. Гляньте, цейс від центрального пучка ліхтарика світиться так само, як радянський від бокового. Тобто, розумієте, тут різниця порядок, може і два порядка по люмінесценції. Добре, давайте глянемо наш Nikon 7х35. Може в нього теж люмінесценція, він теж теплить картинку.
Ну, люмінесценція в нього геть слабенька. Ультрафіолету проходить теж. Ну, відносно багато. Ну, його мало проходить, але відносно радянських, то він хоча б проходить. Давайте глянемо Swift. Audubon. Скільки тут проходить ультрафіолету? Бачимо, що тут ультрафіолету проходить взагалі досить багато. Тут ще грає роль те, що просвітлення тут таке, яке синить картинку. Ну, люмінесценція також досить слабенька. Вона, мабуть, трішки сильніша, як у Цейса, але слабша за інші біноклі. Ну і давайте глянемо, яка люмінесценція в сучасного бінокля. Можна бачити, що люмінесценція практично відсутня. Ультрафіолету проходить найбільше серед всіх інших біноклів. Ну, тому що в нього і найрівніша кольоропередача, мабуть, серед всіх. Ну що ж, такий цікавий нюанс. Я думаю, вам така інформація принесла щось нове. Пишіть свої думки в коментарях, якось так. Всім пока!